Унікальне явище – цвітіння квітів у долині нарцисів. Щороку збирає тисячі туристів у нашому краї. Сьогодні долина нарцисів на Хущині відноситься до біосферних заповідників ЮНЕСКО. Сьогодні 10 травня. Долина нарцисів заквітла десь на 90%. Сама територія заповідника природозаповідного фонду «Долина нарцисів» територія складає 256,5 гектарів. Таке масове одночасне цвітіння долини нарцисів чи не єдине в світі. Я дуже люблю Закарпаття, і я його хочу популяризувати на весь світ. Саме тому постійно транслюю те, що у нас дуже класні туристичні локації, про те, що варто приїжджати до нас в Закарпаття, тому що у нас є унікальні місця, такі як долина нарцисів, яка цвіте раз в році і дуже короткий термін часу, і цю красу треба бачити усім. Дуже подобається. Місце чарівне таке, знаєте, між горами. А місце просто чудове. Раджу всім приїхати, побачити, зарядитися енергією. А тим паче війна, ви знаєте, це така от краплинка радості. Всього на долині зафіксовано майже 500 видів різних рослин. Серед них 16 видів – це орхідеї, що просто неймовірно. І 15 – найрідкісніші види в Україні. Мало хто знає, що подібні нарциси можна знайти хіба що в гірських масивах Альп, Балкан, Південних і Східних Карпат. В Україні вони ростуть тільки в Закарпатті. Рік на рік не завжди одинаково у нас нарцис. Бувають роки, коли от сонячна погода, він буквально за дві неділі достригає, і сонечко його доходить, так якби заквітне і то. А от буває, коли хмарно, дощик падає, то він може до місяця в нас триматися на долині нарцисів, сам нарцис. Основному період цвітіння припадає на кінець квітня, початок травня. Тривалість цього неймовірного дива – 2-3 тижні. Все залежить, звісно, від погодних умов та початку весни. Тому скористайтеся можливістю насолодитися красою долини до кінця цвітіння нарцисів.